Інформаційну п'ятницю підсумовуємо останнім цього тижня випуском програми «Очі». Мене звати Святослав Драбчук. Доброго вечора. У російському полоні досі перебувають 3574 військових та 763 цивільних українці. Такі цифри наводить Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Сили протиповітряної оборони цієї ночі знову полювали на російські дрони, збили 9 з 10 ворожих камікадзе. Проте лиха у прифронтових областях вкотре наробила російська артилерія. Тим часом наші ЗСУ підтвердили закріплення на лівому березі Херсонщини. Далі більше. По Херсону окупанти випустили 43 снаряди з різних видів зброї. Влучання є у житловий будинок, складське приміщення та господарські споруди. Ці обстріли забрали життя 3 жінок. Ще 6 містян отримали поранення. Керовану авіаційну бомбу рашисти скинули на пожежну частину у Харківській області. Пошкоджень зазнала будівля. Постраждалих, на щастя, немає. На Авдіївському напрямку окупанти запустили в бік позицій нашої армії МТЛБ «Камікадзе», набиту тротилом. На щастя, смертоносна машина не доїхала до цілі, дорогою підірвалась на протитанковій міні. Це теж Авдіївський напрямок, але з іншого боку. На позиції заїжджає «Леопард-2». А на цих кадрах наслідки невдалого російського штурму позицій ЗСУ на Сватівському напрямку. Воїни бригади гвардії наступу «Сталевий кордон» 10 окупантів знищили, ще майже 20 поранили, а недобитки накивали п'ятами. ЗСУ підтвердили закріплення на лівому березі Херсонщини. Президент Володимир Зеленський опублікував фото наших військових по той бік Дніпра і подякував їм за силу і рух уперед. Ціль нашої армії – відтіснити ворога далі від правого берега, щоб убезпечити цивільне населення. Одна з мобільних вогневих груп прикордонників, які полюють на російські дрони «Камікадзе», показала, як виглядає їхній робочий день. За командою хлопці оперативно виїжджають на визначене місце, а цілі виявляють за допомогою прожекторів та тепловізорів. Прожектором доволі гарно він працює. Вночі десь на кілометр, може більше, він лучом б'є в небо. Тобто, якщо противник попав в луч, то ми його бачимо і по ньому працюємо. А наостанок хороші новини для прихильників українського кінематографу. За мотивами мультфільму «Мавка. Лісова пісня», який став найкасовішим анімаційним проєктом за всю історію українського кінопрокату, планують зняти повнометражний фільм для підлітків. Дата релізу наразі невідома. Аби військовим було тепло і затишно, компанія SoftServe передала на фронт 600 комплектів зимової форми на суму майже 8 мільйонів гривень. Загальна ж сума, яку компанія пожертвувала для допомоги країні в період війни, сягає 850 мільйонів гривень. Форма, яку передали благодійники, виготовлена українським виробником. Це зимові куртки, фліски та штани. Військові комплекти уже встигли протестувати. Кажуть, форма хоч і утеплена, але достатньо легка. Відтак рухатися захисникам у ній комфортно. Ця форма за своїми конструктивними елементами дійсно забезпечить зручність при її використанні в районах проведення активних бойових дій. Для зручності зимова форма має багато різноманітних застібок, а в місцях згинів елементи тканини підсилені. Постійно бійці мають таку необхідність уплікати на коліна. В області колін застосована щільна за своїми показниками тканина. Звичайна тканина, вона витирається, вона пошкоджується. В даному випадку, я думаю, що дуже довго буде використовуватися. Військову форму уже найближчим часом відправлять на передову. Сьогодні це 500 комплектів теплого одягу, того, що найбільш потрібно хлопцям зараз на фронт. Які підуть на 24-ку, 80-ку, 103-ку. Бригаду. І 125-ту бригаду. Ще 100 комплектів військової форми компанія SoftServe передасть своїм ж співробітникам, які нині захищають Україну від російської навали. Станом на сьогодні ми вже передали 2500 комплектів. Рівно рік назад ми мали честь 700 комплектів підготувати і передати. Влітку, восени цього року ми передали 1200 комплектів літньої форми, в тому числі жіночої.
Фермер-рабовласник. На Львівщині 43-річний мешканець Стрийського району експлуатував переселенців. Зловмисник не платив постраждалим за роботу, а тільки надав їм місце для проживання і періодично приносив продукти, повідомили правоохоронці. Жили переселенці у приміщенні, що більше нагадує хлів. Бетонні стіни та підлога, бруд, купи сміття й одягу, а ще поруч купиці сіна та інкубатор для свійської птиці. Розповів про злочин поліцейським 47-річний потерпілий. Він разом з цивільною дружиною мешкав тут з вересня минулого року. Вказані засновники із застосуванням обману, використовуючи матеріальну залежність потерпілих, здійснили трудову експлуатацію вказаних осіб. Горе фермеру правоохоронці повідомили про підозру у торгівлі людьми. Якщо його провину доведуть, то винуватцеві загрожує тюрма від 5 до 12 років. Поліцейські збили на пішохідному переході 70-річного дідуся на смерть. Трагедія трапилася сьогодні зранку на вулиці Яворницького у Львові. О пів на сьому ранку на вулиці Яворницького місцеві мешканці почули гучний звук удару. Як з'ясувалось, згодом трапилась ДТП. Патрульні на зебрі збили чоловіка. Взуття дідуся розлетілось дорогою. Я дуже чула хлопок великий. Потім я виходжу, дивлюся, машина стоїть поліцейська напротив кіоску, а за кіоском мужчина лежав. Мужчину того я знала, тому що він нам постійно сміття виносив. Дід переходив на перехід. А що було далі? Ну, кажуть, що з великою швидкістю було їхати. І без мигалки. Як було насправді, з'ясовує Державне бюро розслідувань. Відомо, що зараз особу постраждалого встановлюють. З травмами його доправили до лікарні, вже у лікарні чоловік помер. Наразі його особу ще встановити не вдалося. Розслідування триває, власне, працівники ДБР проводять усі необхідні слідчі дії, розпочато кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами. Що зараз поліціянтами прокоментували на офіційній Facebook-сторінці патрульної поліції. Департаментом патрульної поліції проводиться службове розслідування. Патрульні, відсторонені від виконання службових обов'язків, надають необхідні покази. Обставини встановлюються. Патрульна поліція Львівської області. Не тільки ходити, але й стрибати, грати з дітьми у футбол, баскетбол. Сьогодні 12 захисників отримали свої спортивні протези. Тобто металеві ноги, з допомогою яких можна бігати. Це подарунки від данської компанії з виробництва спортивних протезів Levitate. Про перші стрибки наших титанів – далі. Unbroken Running Clinic – це спільний проєкт Центру Незламні та данської компанії Levitate. Військові, які проходять зараз реабілітацію і вже можуть ходити на протезах, отримали змінні бігові апарати. Дуже незвично, цікаво, легкий. Дуже лячно, що він зламається, але пообіцяли, що не зламається. Я тільки що пробував стрибати, теж. Тобто я вже можу повернутися до тренувань. Буду разом з дітьми грати. Наявно їм показувати, що таке волейбол. Сьогодні отримали, а завтра відбудеться серед захисників перший забіг та тренування з перешкодами. Ці протези – це ще один крок хлопців – повернутися до активного життя. Це, напевно, перевершує мету фізичної терапії, тому що попередньо ми і не думали про те, що хтось з хлопців буде мати бігову стопу. Цінно розуміти, що вийшовши за межі незламних, вони зможуть продовжувати вести активний спосіб життя. І також здійснити мрію багатьох з них – це пробігти марафон. Поспішайки – так лагідно називають не пішоходів і водіїв, які порушують правила дорожнього руху, а немовлят, які дуже поспішали на світ. У Всесвітній день передчасно народжених дітей Львівський перинатальний центр зібрав у своїх стінах таких поспішайок. Лікарі провели для дітей комплексний медичний огляд, організували розваги та подарунки. На свято з аніматорами завітали 12 малюків – 2 трійні та 3 двійні. Привіт, світ! Я Анна Марія. І, здається, я народилася передчасно. Почула, що моя вага всього 550 грамів. Що я найменша дівчинка
у Львівському перинатальному центрі. Такі діти, вони народжуються вкрай незрілими, в них незріла нервова система, дихальна система. Ми намагаємося на наших етапах, на відділенні реанімації, виходжування, а також реабілітації, звести до мінімуму ці негативні наслідки. Після народження малесеньку Анну Марію помістили у розумний дім для поспішайок – кювес. Усередині для таких малят комфортна температура і вологість. Дівчинка не могла самостійно дихати, тож лікарі підключили дитину до апарату штучної вентиляції легень. У мами після пологів не вистачало молока. Мені приносили донорське молоко з банку грудного молока. А ще мені сподобалась ультрафіолетова лампа, яку вмикали через мою жовтяницю. Мама постійно перебувала зі мною. Ми пробули в перинатальному центрі 93 дні. Нас найменше тут точно люблять. А зараз мене чекають у відділенні медичної реабілітації. У цьому відділенні аж до повноліття за передчасно народженими дітьми спостерігає мультидисциплінарна медична команда – реабілітологи, фізіотерапевти, масажисти, окуліст, невропатолог та інші медичні спеціалісти. Ми вловлюємо найменші тонкощі їхнього розвитку, фізичного розвитку, психомоторного розвитку. Разом в команді працюють фізичні терапевти, які докладають максимум зусиль, щоб дитина розвивалась і росла здоровою згідно коригованого віку. Фізичний терапевт з нами займається, невропатолог, окуліст. Аня завжди приходить сюди з задоволенням, улибка в неї не зникає. Відчуваємо таку постійну увагу і дбайливе відношення лікарів до діток. Ми стараємося вчасно робити всі вакцинації, які нам пропонують, і тішимося з того, що дітлахи ростуть, набираються сили і енергії. У перинатальному центрі надають комплексні медичні послуги замкнутого циклу. Тобто пацієнти з різними патологіями можуть отримати допомогу в одній лікарні. Тут 21 відділення. Передчасно народжена дитина на сьогоднішній день в перинатальному центрі має можливість отримати всю високопрофесійну неонатальну допомогу. Дитина з вагою більше 2 кілограми, як правило, це 2,5 кілограми, вона може виписуватися додому вже. Львівський перинатальний центр спеціалізується на введенні передчасних пологів на рівні світових стандартів. Цьогоріч у закладі виходили та виписали 433 передчасно народжені дитини. Наразі у реанімації 12 малюків. Карина Луніна, Юрій Кість, програма «Очі». Премії для студентів. У Львові нагородили лауреатів 2 обласних премій. Для однієї вибирали напрацювання студентів у технічній сфері, а для іншої – імені В'ячеслава Чорновола у гуманітарній. Премії майбутнім науковцям символічно вручали у будинку вчених. Аби відібрати найкращі праці, журі розглядали доробки учасників у сферах журналістики, історії, гендерної політики, екології чи волонтерства. Робіт було понад 100, а переможців 61. Дівчата і хлопці, які показали свої роботи в різних галузях. Журі достатньо велике, компетентне, дуже багато робіт, які взагалі викликали, ну, скажімо, гордість, що це наші студенти. До прикладу, Уляна Дрогомерецька вже вдруге стала лауреаткою премії імені В'ячеслава Чорновола. Перший раз я подавала свій проект, який був пов'язаний з громадською діяльністю. Вже цього року подавала свою наукову діяльність, тому що завершую навчання на 2 магістратурах. Відповідно, є певний доробок наукових публікацій. Загалом переможців 2 премій понад сотня. Студенти отримали грамоти, а також грошові винагороди. Скеровано 1 300 000 гривень з обласного бюджету на цю премію розподіляється в залежності від кількості балів, і студенти до кінця наступного тижня на картки банківські отримають в межах від 7 до 11 тисяч гривень. Сьогодні ми, як ніколи, розуміємо значення слів «завдяки» і «заради». Завдяки їм щоранку розплющуємо очі, дихаємо, маємо можливість працювати і організовувати такі вечори. Завдяки нашим найстійкішим захисникам.
16 листопада в Україні відзначали День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Щороку телеоператорів, редакторів, зв'язківців, ведучих радіо в цей день вітають і дякують їм. Цього року команда телерадіокомпанії «Перший Західний» влаштувала вечір подяки тим, завдяки кому щодня наближаємо перемогу. У залі Львівської опери ми зібрали військових та їхні родини, волонтерів, медиків, ДСНСників, енергетиків, тисячу людей, аби висловити їм народну вдячність. Сьогодні головне слово, яке звучало на побіжності, це слово «Дякую». І це, здавалося, повсякденне та звичне слово має особливе значення та вагу, бо… Історії 10 людей, яких ви можете зустріти в коридорах навчального закладу, чи вранці у громадському транспорті, в храмі під час літургії, чи в черзі у супермаркеті. Ці люди щодня серед нас, і вони варті, аби про них говорив увесь світ. Про вчинки, які вразили нас, ми відзняли відеорозповіді. На великому екрані тисячний зал познайомився із кожним героєм. Історію Юрка Напори, юного співака, зал зустрічає гучними аплодисментами. Я учапав у ти на зйомних квартир, під вірші пропиті соснями дір. Так страшно, коли не знаєш, що завтра. Цей 9-річний хлопчик разом з татом дав концерти просто неба у майже всіх населених пунктах Львівщини. Щоб не трапилось завтра, у Марії Брикціної день розпочнеться, як і 9 років поспіль, із відвідин волонтерського штабу. 82-річна жінка щоденно плете маскувальні сітки від початку російського вторгнення. І руки втомлюються, і ноги втомлюються, і все, але ну що, якщо треба. І коли після важких поранень хлопців треба знову повертати до повноцінного життя, люди, які це роблять, надзвичайно важливі. Кожна відеоісторія – чийсь біль, сльози, чиясь суперсила та мотивація робити цей жорстокий для нас усіх світ кращим. І ці 10 героїв – люди з великими і чистими серцями. Саме кришталеві серця від Першого Західного їм нагадуватимуть про значний внесок у перемогу. Цей вечір сколихнув хвилю нового єднання, бо тут сила братерства, цінність підтримки, вірність справі та вдячність. Боже, то хлопчик, як гарно співав. Така гарна дитина, де збирає гроші так багато. 3 мільйони назбирати. Ну, то шалена сума. Навіть було дуже багато сумних історій, і вони мене дуже вразили. Але я дуже рада, що українці тримаються разом. Ми дуже сильний народ. В кожній історії був і жаль, і смуток, і таке от натхнення, напевно, і спонукання кожного робити добрі справи, вчинки, і допомагати і нашим захисникам, воїнам, і донатити. Ми хочемо, аби ось ці історії про людей, вчинки яких надихають, сьогодні об'єднали наше суспільство, додали нам сили до спільної роботи тут, у кожному куточку тилу. І щоб наші воїни на передовій не чули від нас втоми чи зневіри, розбрату чи ворожнечі. Бо все, що ми маємо робити тут, ми маємо робити заради них. Заради перемоги, заради відновлення, заради України. Музика.
Тетяна Дієк, Катерина Винарчик, Павло Замрій. Програма «Очі». Не лише словами подяки, але й діями. Під час вечора вдячності команда Першого Західного закликала гостей долучитись до доброї справи – задонатити на ударну техніку. FPV-дрони ліквідують рашистів та їх броньовану техніку за лічені секунди. Такі пташки з вибухівкою можуть пролетіти більше 7 кілометрів. Вони дуже потрібні нашим військовим, адже швидкі та ефективні. На Львівщині їх виготовляє благодійний фонд «Ейпріл». Саме вони отримають кошти зі скриньки. Упродовж вечора до збору охоче долучались дорослі та маленькі глядачі, тому вдалося втілити задумане. Ми дуже сподіваємося, що ці гроші наблизять нашу перемогу і допоможуть хоч трошки фонду «Ейпріл» скласти побільше FPV-дронів. Дякую вам. Вам дякую навзаєм. Тут стільки сердець вкладено, як в кожному зборі, що буде щонайменше 4 влучання по окупанту, який тимчасово топчеться на нашій священній землі. Загалом упродовж заходу вдалося зібрати 90 тисяч гривень. Кожна пожертва наближає нас до спільної перемоги, тому невпинно донатьте, аби наблизити її. Нічний забіг, щоб зібрати на нічний квадрокоптер. Вже 5 років поспіль відбувається ніч на Погулянці. Після початку повномасштабного вторгнення головною метою бігунів стали збори коштів для спортсменів у Збройних силах України. Цього разу внески учасників спрямували на Mavic 3 для групи сил спеціальних операцій. Вчорашній холодний осінній вечір разом з бігунами провела Алла Васьковська. Ніч на Погулянці – один з моїх улюблених забігів у Львові. По-перше, через те, що дистанція всього 3 кілометри і пробігти можуть навіть початківці, а по-друге, тому що він нічний. А нічні забіги завжди особливі і атмосферні. 19:40. До початку забігу 20 хвилин. На світло біля старту вже злетілися бігуни. Кожен цей холодний вечір зігрівається рухом. Поруч в темряві виконують спеціальні бігові вправи, а хтось просто танцює. Атмосфера особлива, щось незвичне, тому класно. Хочеться спати, то треба бігти, та ще й причому так зимно. Перечуття прекрасні. Я прийшла бігати сьогодні, щоб не бігати завтра зранку, тому завтра я можу довше поспати. Біговий сезон відкрився. Нічого на Погулянці, і сьогодні, 17 числа, він закривається. Ну що, я вас вітаю сьогодні дебютантів, хто перший раз, хто не перший раз на Погулянці. То насправді культовий забіг, і ви дуже молодці, що сьогодні прийшли. І всі разом! 3, 2, 1! 3 кілометри дистанції головною алеєю парку Погулянка має 2 частини. Половину бігуни долають підйом, а повертаються вже 1,5 кілометра спуском. Дорогу їм освітлюють ліхтарі. Хтось має ще й свій ліхтар на лобі. Бігаю ніч на Погулянці вже не вперше. Я стараюсь бути таким амбасадором цього забігу. Але от таку пору, тобто в листопаді, я коли біг сюди, розминався, зрозумів, що це перший такий забіг вже саме осінь, як правило, він був літом. Тому всім раджу, класні емоції, є можливість побігти і задонатити на ЗСУ. Доєднайтесь. З темряви бігуни виринають то поодинці, то групами. І знову зникають у пітьмі наступного повороту. Та дуже швидко, вже за 20 хвилин, всі учасники фінішують і п'ють теплий чай. Трійки найшвидших отримують нагороди. Така своя атмосфера, тим більше це з користю для ЗСУ, благодійний забіг на нічні мавіки, тому враження позитивні. Тим більше 3-е місце, результат тренувань цілий сезон позаду. У забігу «Ніч на Погулянці» взяли участь 50 бігунів. Підсумку вдалося зібрати більш ніж 27 тисяч гривень. Вже не знаю навіть, яка це ніч. Я думаю, що десь вже 3-й десяток, чесно кажучи. Для нас то точно такий культовий, він дуже такий камерний захід. Цього разу нашому хорошому товаришу Юрію Борщику, який зараз в силах спеціальних операцій служить, допомагаємо його і хлопцям збирати на Mavic 3 тенічний. Наразі збір на нічний квадрокоптер завершений. Понад 250 тисяч гривень вдалося накопичити для групи сил спеціальних операцій 8-го полку спеціального призначення імені князя Ізяслава Мстиславича. Слава Україні! Героям слава! Алла Васьковська, програма «Очі». Це всі новини на сьогодні. Програма «Очі» прощається з вами до понеділка. Спокійних нам усім вихідних. Не ігноруйте повітряні тривоги. Все буде Україна.